У відповідь на загрозу повномасштабної війни з ліванськими бойовиками, армія оборони Ізраїлю почала будувати десятки місткових бомбосховищ, головним чином, на підземних паркінгах на півночі країни, де мешканці зможуть перебувати протягом тривалого часу. Армія оборони Ізраїлю Цагал закупив додатково 80 тисяч продуктових наборів для роздачі їх під час війни населенню, що свідчить про серйозність загрози. Такі притулки є надзвичайно важливими для мешканців старих будинків, які не мають укріплених приміщень. За звітом, подібні заходи будуть впроваджені в центральній частині Ізраїлю у випадку війни з ліванськими бойовиками або ще більшого регіонального конфлікту. Армія оборони Ізраїлю передбачає, що під час повномасштабної війни країна буде щодня обстрілюватися тисячами ракет і снарядів. Сили безпеки та екстрені служби Ізраїлю протягом тривалих тижнів активно готувалися до можливого широкомасштабного конфлікту. Армія оборони Ізраїлю розгорнула додаткові війська на півночі та інтенсифікувала тренування, а уряд готує госпіталі для надання складних медичних операцій під час війни та для роботи з великою кількістю поранених. Паралельно, армія розробляє плани для наземної операції в Лівані. Генеральний штаб Цагалу поклав на бригадного генерала Моше Чіко Таміра формулювання плану військової кампанії проти ліванських бойовиків. Тамір вже мав досвід у плануванні вторгнень Цагалу в Газу. Він володіє безцінним досвідом та розумінням, які набув, працюючи як заступник начальника північного командування. Тим часом, начальник північного командування Орі Гордін активно взаємодіє з місцевими офіцерами з питань безпеки на півночі, щоб обговорити підготовку до можливої війни. Під час недавньої зустрічі він акцентував увагу на поточних заходах Цагалу з підвищення готовності до можливого нападу на Ліван. Минулого тижня Цагал провів навчання з налагодження ліній постачання до Лівану повітрям та землею. Навчання моделювало доставку військового обладнання, боєприпасів, води та пального військам на території противника. Навчання проводилися з використанням технологій і матеріально-технічного забезпечення у співпраці з Північним командуванням, повітряними силами і піхотними підрозділами. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.